У сьогоднішньому тижневику вишневого випуску дивіться про таке. Новий садочок. У місті відкрили сучасний, яскравий дошкільний навчальний заклад комбінованого типу «Колобок». Святкові вихідні з капітошкою або як наймолодших вчать гідно зустрічати головні державні свята України. А також як містяни і вишнівська інтелектуальна еліта відзначили День державного прапора. Новий, сучасний, яскравий дошкільний навчальний заклад комбінованого типу «Колобок» відкрився у Вишневому. На урочисту подію завітали керівництво районної та міської влади, виконкому Вишневої міської ради, завідуючі, вихователі інших міських дитячих дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів громадськості. Києво-Святошинському районі за останній рік відкривається багато нових об'єктів. Недавно ми з вами бачили, як відкривався новий спортивний об'єкт, спорткомплекс, арена. Сьогодні ми відкриваємо дитячий садок. В районі в цьому році це перший дитячий садок, який ми відкриваємо. До 1 вересня ми відкриємо ще один дитячий садок в Софіївській Борщагівці. Два дитячих садки плануємо. Один точно відкриємо до кінця року. Це Крюківщина і Шпички. Другий рік вже дитячий садок теж будується. Хочеться побажати вишнівчанам радості. Хочеться побажати вишнівчанам і нам всім взаєморозуміння. Знаєте, коли ми намагаємося розуміти один одного, стараємося поважати один одного, то хочеться і зустрічатися, хочеться і допомагати один одному, хочеться разом працювати для міста. За підтримку у зведенні закладу міський голова Ілля Діков подякував голові РДА. У своєму вітальному слові очільник Вишневого зазначив. Ми його 5 років реанімували і, по суті, на сьогоднішній момент ми вже бачимо кінцевий результат. Я думаю, ви вже не один раз це все бачили, воно вам сподобається все. Робили, чесно кажучи, з урахуванням того, що в мене тут 20 років мама попрацювала, то я розумію, що я розумів, яке воно було і яке є зараз. Тому я вам також дякую за те, що за вашу підтримку, за ваше терпіння. Ви зараз вже бачите те, що ми загальними зусиллями зробивши все, це дійсно той заклад, який на сьогоднішній момент відповідає сьогоденню і що має бути в цих закладах. Свої хвилювання, особливо радощів, не приховувала завідуюча закладом Оксана Голубець. Разом з командою професіоналів вони вже приступили до справи і готові виховувати гідне підростаюче покоління. Подякувала Оксана Петрівна районній та міській владі за прекрасний результат, а також всім, хто хоч якось допомагав у зведенні цього сучасного закладу. Що розпочавши цю складну справу, ми з вами, як та мати над дитиною, викохаємо, випликаємо, виховаємо. Прийдешне покоління нашого міста, нашої батьківщини. Головні герої свята, вихованці закладу, в свою чергу привітали всіх присутніх щирими віршами. Варто зазначити, 8-й дошкільний навчальний заклад розрахований на 6 груп. Сучасний садочок обладнаний усім необхідним для комфортного перебування, виховання та навчання дітей. Почесні гості відмітили, що заклад облаштований зі смаком, починаючи від гостинного фоє до сучасної професійної кухні. Відразу видно тепло та турбота про дітей в кожній деталі. У добру путь, маленькі вихованці та педагоги ДНЗ «Колобок». «23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. З цієї нагоди у Вишневому відбулася церемонія підняття жовто-блакитного прапору України, стягів міста Вишневе та Європейського Союзу. Під час урочистостей традиційно відкрили дошку пошани – шановані люди Вишневого. Щороку її прикрашають фотографії освітян, медиків, працівників комунальної та соціальної сфер, громадських діячів – тих людей, які зробили вагомий внесок у розвиток та розбудову міста Вишневого. Минулого тижня святкові вихідні з капітошкою присвятили Дню Незалежності України. Діти, одягнені у національні костюми, співали українські пісні, розповідали вірші та розважалися. Сьогодні дитяча громадська організація «Капітошка» знову проводила свято вихідного дня. Такі свята ми стараємося проводити постійно, літом. І ціль цих заходів, щоб діти разом з батьками могли вийти на повітря, навчитися нових ігор, погратися, повеселитися. І конкурс сьогодні у нас був особливий, він був приурочений до Дня Незалежності нашої України. Сьогодні наші діти були в українських костюмах, і не просто українських костюмах, а ще вони були оздоблені різними
такими прикрасами ручної роботи. І крім того, вони захищали свої костюми, співали пісні, розказували вірші, вітали весь бульвар святом. Надзвичайно гарне світле свято. Я хочу подякувати всіх батьків, які активно приймали участь в цих заходах. Батьки молодці. Це потрібно було підготувати цей костюм, потрібно було підготувати саме захист, вболівати за дитину. Ви бачили, коли приходили просто цілі фан-групи підтримувати своїх дітей, своїх онуків. Це було дуже гарне світле свято. Безліч позитивних вражень та емоцій на цікавому святі отримали діти та батьки. Вони щиро відгукуються про захід. Дуже дякуємо за таке цікаве свято для дітей. Ми отримали масу позитивних вражень, задоволення, наснаги такої, знаєте, для того, щоб вкладати все у наших дітей, для того, щоб це було дійсно гарно. І діти – це наше майбутнє. Вітаємо всіх зі святом і бажаємо всього-всього самого найкращого всім родинам міста Вишневого і всій Україні. Дякуємо. Да, зі святом дякуємо. Зі святом! Ми взагалі дуже раді, що таке відбувається у нас на районі. Ми не завжди потрапляємо, бо у нас є дача. Так, Сашуня? Так. Але сьогодні відбулося дуже чудове свято, в якому були задіяні наші чудові діти. Свято це було присвячено сьогоднішньому дню і Дню Незалежності. Да? Дуже було гарно, дуже було шикарно все, діти підготувалися. Хто просказав вірші, хто продефілював, ми дуже задоволені. З Днем Незалежності, люди, тому що це найкраще свято в світі.